Сьогодні на лінію 102 надійшла інформація про події, яка трапилася на Крюківському мосту в місті Кременчук. Безпосередньо свідки повідомили про те, що молодий чоловік роздягся та пригнув з мосту. На місце події прибули слідчо-оперативна група, патрульні поліцейські та рятувальники. Поступив дзвінок від МЧС про те, що з моста пригнув чоловік. Втроєм вийшли на той нещасний випадок, там поліція нам дала орієнтир з моста. И в течение 5 минут мы нашли тело молодого человека, лет 30 по возрасту, который по видимым признакам разбился об воду. Приехали на место происшествия, люди стояли на мосту, указали, где он прыгнул. Ну, в этом районе, где указали, там мы его и нашли. Особа чоловіка поки що не встановлена. Зараз ми звертаємося до всіх громадян, здаємо зразки його одягу, який залишився на Крюківському мосту. Можливо, ви знаєте особу померлого. Повідомте про це до першого відділення поліції.